Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Фестиваль дитячої творчості «Яскраві діти Дніпра». Коли, де і для кого він буде проходити у цьому році, зараз нам розкажуть наші спікери. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого». Директорка комунального закладу позашкільної освіти, дитячо-молодіжний центр «Лідер» Дніпровської міськради Ірина Власенко та культорганізатор Олександра Бакурака. Я рада вас вітати у нашому прес-центрі. Отже, фестиваль дитячої творчості «Яскраві діти Дніпра». Як я розумію, він проводиться не вперше, хоча в тому році і довелося з об'єктивних причин його скасувати. Розкажіть історію виникнення конкурсу, як з'явилася ідея його проведення. Доброго дня. Да, дякуємо за запитання, бо це дуже класне запитання щодо, як виник, да, такий фестиваль. Завжди фестиваль, він на одну тему, да, на один напрям, тобто це хореографічний або це вокальний і так далі. Наш заклад налічує в собі 12 напрямів. Це і вокал, і театр, і хореографія, і декоративно-ужитковий, і образотворчий, і дуже багато різних напрямів. І ми хотіли так, щоб наші діти мали змогу у одному фестивалі брати участь і, звичайно, вигравати свої призи, свої місця і так далі. І виникла така ідея зробити фестиваль, який зараз вже четвертий рік поспіль проводиться. І, звичайно, так як наші діти яскраві, звичайно, яскраві діти Дніпра. Це міський фестиваль, він проходить на рівні міста і беруть участь колективи не тільки нашого закладу, а й колективи всього нашого міста, діти всі творчі. І він у нас проходить 3 місяці поспіль, і от зараз вже у нас 30-го числа буде закінчення, це гала-концерт, таке підведення підсумків повністю всіх, буде дуже-дуже яскраво. Ну і впродовж цих 3 місяців, з березня місяця, він у нас тривав, у нас було 8 етапів, на кожному з етапів був відокремлений напрям. От у цю суботу у нас буде хореографія у парку Шевченка у Літньому театрі. Тобто з 11 до 5 у нас буде саме етап хореографія. У неділю у нас буде 23 числа, у нас буде турнір з єдиноборств, а також у нас турнір з настільного тенісу, який напрям у нас теж є присутній у нашому закладі дитячо-молодіжний центр «Лідер». Я хочу, щоб ви більш детально розказали саме про структуру конкурсу, тобто ви говорите про декілька етапів, про велику кількість категорій, що це за категорії, що це за етапи, як він проходив і як все це дійшло до, скажімо так, гала-концерту, який буде 30 травня. Угу. Починається у нас з відкриття, звичайно, і відкриття реєстрації. Реєстрація у нас відбувалася, у нас була створена анкета, яка виставлена на сторінці центру «Лідер», в якій є анкета, да, повністю заповнюється дитина, чим вона займається, яка вікова категорія, який рівень дитини і що саме вони хочуть виставити. Тобто або це постановка хореографічна, або це картини у темі образотворчого мистецтва у напряму, або це спортсмен, який хоче показати свої досягнення і який він молодець. І поборотися теж з дітьми з міста Дніпра. Далі, після реєстрації, вже з самими колективами, з керівниками, хто подавав заявки, вже формуються самі учасники. І, звичайно, є дати, в яких проводяться ці етапи. Кожний етап відбувається відокремлено, і, звичайно, під кожний етап запрошуються кваліфіковані судді, які саме у цей час, у цей етап присуджають місця, але і виділяють дитину, учасника або молоду людину, учасника, який був неординарний, який був найактивніший або якийсь дуже креативний, да, який виділявся, да, серед всіх дітей. Не обов'язково це перше місце, друге місце, але це дитина, яка була найяскравіша, судді замітили.
Вони тихесенько записують цього учасника, і цей учасник буде нагороджуватися на гала-концерті. На гала-концерті приймають участь всі колективи, які зайняли перші місця впродовж всього фестивалю. Тобто це і вокальні студії, і театральні студії, і хореографічні колективи. І далі на гала-концерті буде нагороджуватися саме гран-прі оцим учасникам, яких виділяли на кожному з етапів всього фестивалю нашого «Яскраві діти Дніпра». Тобто оцей яскравий учасник, він буде у кожній категорії свій? Так. Дякую за відповідь. Угу. Пані Олександро, розкажіть, як вважаєте, у чому дійсно необхідність проведення такого конкурсу? Адже ще рік по тому ми і не уявляли, що будемо, коли ми будемо вже нарешті збиратися, отак от проводити якісь концерти, карантинні обмеження діяли. Зараз вони послабилися, і тим не менш ми у такому підвішеному стані перебуваємо. Чому, не дивлячись на карантин, варто провести цей фестиваль? Ну, тому що наші дітки, вони повинні розвиватися, повинні показувати себе, і якщо вони будуть тільки займатися в своїх гуртках, так, наприклад, ніде не виступати, нікуди не виїжджати, ну, в них пропадає інтерес цього. Ну, тому вони повинні виступати, ми повинні в карантинних обмеженнях, в яких так, дивитись на це і проводити такі концерти. Чим цьогорічний фестиваль-конкурс буде відрізнятися від попередніх? Він набагато яскравіший буде, це одразу. Він буде проходити в нас з чудовим краєвидом на наше місто Дніпро. Це буде оглядовий майданчик в парку Шевченка 30 травня о 17-й годині. Ось прекрасні в нас будуть призи та подарки, ми обрали нашим дітям, учасникам. Ну і звичайно, на повітрі це буде дуже класно, і звичайно, збереження карантинних обмежень в це входить. Тобто ми будемо на повітрі, буде розмежено розміщення глядачів, ну і звичайно, колективи, щоб не було скупчення, є години виступів, і звичайно, вони підходять до своєї години, тобто відразу всі не будуть присутні. Ви вже зазначили про кваліфікованих суддів, що професійні люди будуть обирати переможців. Хто саме це буде, хто буде оцінювати учасників? І одразу, дивлячись на попередній досвід, на що журі найбільше звертає увагу? Тобто це на от професіоналізм дітей, чи, можливо, там на якусь їх віддачу? Що оцінюють? Ви знаєте, неможливо, ну, по-перше, я розкажу, що на кожному з етапів це мінімум 3 кваліфіковані судді. Судді – це або заслужені артисти, або це кваліфіковані спортсмени, які мають свідоцтво, що вони є суддями і категорії. Да? Тобто ми підходимо до цього дуже суворо, бо нам відповідати перед батьками, які місця зайняли діти і чому. Да? І для того, щоб кваліфіковану відповідь дати, і для того, щоб дійсно дітей оцінювали справедливо і правильно, ми підбираємо саме суддівську колегію дуже-дуже ретельно. Перерахувати всіх я не можу, але це всі заслуговані люди, бо у нас 8 етапів, у кожному етапі мінімум по 3 таких судді. Тобто всім, звичайно, дякую за співпрацю. І стосовно оцінювання дітей, звичайно, звертають увагу у кожному напряму по-своєму. Якщо це спортсмени, то це, звичайно, не можна робити порушень на коврі, також не можна виходити за рамки того напряму, тобто або це К1, або це кікбоксинг, або це бокс, тобто різні напрями, да? Або це рукопашний бій. Якщо це декоративне житкове, образотворче мистецтво, то там, якщо декоративне житкове, то це обов'язково з природних матеріалів і, звичайно, на українську тематику більше вітається від суддів поробки. Якщо це образотворче мистецтво, то це, звичайно, вміння володіти і бачити у просторі зображення. Тобто у кожному з напрямів, звичайно, оцінюється по-своєму. Але
завжди враховується, що це діти. І, звичайно, кожну дитину хочеться поощрити і сказати, що в тебе все вийде, в тебе все буде гарно. І у нас є діти, які не зайняли, наприклад, місця в минулому році, зато в цьому році вони у нас і перші місця позаймали і так далі. Тобто діти не зупиняються, це їх навпаки мотивує працювати далі і здобувати вже якихось результатів? Звичайно, ми ніколи це не, як вам сказати, цей фестиваль повинен спонукати дитину далі розвиватися. Ні в коєму разі не казати, що це не твоє і не займайся цим. Це просто жах, коли так кажуть на фестивалях. Я знаю такі випадки. Такого робити не можна, бо є різні діти. Є дитина талановита, у якій дуже легко це виходить, а є діти, які своєю працею, наполегливістю і вірою свого викладача стають найбільше успішними у цій справі, ніж ті діти, які були талановиті і не робили, да, більше кроків, ніж ці діти. Тобто всіх дітей треба спонукати, мотивувати і підтримувати. Це обов'язково. Залучати. Для цього так, залучати до фестивалю, брати участь і показувати свої таланти. І самому себе вчити пишатися собою, що ти зміг це зробити. Ну, я думаю, дуже такою гарною мотивацією є якраз призи і подарунки, за які ви зазначили, Олександру. Чи можна вже зараз сказати, що отримають переможці? На жаль, я вам не можу відповісти на це питання, тому що це тримається в секреті, навіть ні батьки не знають, в нас навіть на роботі не всі знають, які будуть призи. Це в нас така невелика тайна. Якщо ви хочете подивитись, будь ласка, приїжджайте до нас 30 травня о 17-й годині, побачите. Але переможці, які зайняли перші, другі місця у кожному з етапів, вони отримують обов'язково або це кубок, або це медаль. Тобто, якщо спортсмени, звичайно, їм медалі. Якщо це вокальні студії, якщо це хореографія, це, звичайно, кубки. І рюкзаки, які дуже-дуже зручні, це брендові рюкзаки з логотипом саме нашого фестивалю. Ну, ми вже зрозуміли, що напрямків дуже багато. От дивлячись на досвід минулих років, ви можете сказати, яких талантів у нашому місті найбільше? Тобто це усі танцюють хореографи, чи у нас спортсменів багато? У нас же ще й шах є. І сказати, що кого більше, ні, не можна. У нас у кожному з напрямів вистачає дітей. І, звичайно, дівчата люблять більше хореографію. Але вони обов'язково можуть сумістити все це з образотворчим мистецтвом, з вокальним мистецтвом і так далі. Тобто дівчата у нас завжди не зупиняються, вони такі у нас творчі, легкі. Хлопці у нас більше, якщо це більше спокійні діти, вони настільний теніс люблять, вони шахи люблять, подумати, да? Такі розмірені. І я скажу, це найвідповідальніші діти. Якщо це спортсмени, то це такі, знаєте, хлопці, які і поборотися люблять, і довести, що вони справжні чоловіки. Тобто всі діти різні, і, звичайно, кожна дитина себе знаходить у будь-якому напрямі. Тому сказати, де більше, не можна. І це дуже гарно. Якщо трішечки пройтися по цифрам, то взагалі яка кількість дітей кожного року бере участь у фестивалі? Там збільшується їх кількість або навпаки там йде на спад? В цьому році на спад. Дійсно, бо перша частина фестивалю у нас пройшла онлайн. Це були жорстокі такі карантинні обмеження, жорсткі. І треба було виходити з ситуації, але ми вже розпочали фестиваль, і тому він був онлайн. Тому онлайн не дуже сприймається батьками, педагогами, тому, звичайно, спочатку у нас, зараз у нас набирає обертів, і у нас дуже багато дітей. А так, кожного року у нас додаються діти. Да. Десь у нас більше тисячі дітей, наших вихованців, разом з дітьми нашого міста Дніпро, беруть участь у фестивалі ежегодно.
Дякую за відповідь. Хочу наприкінець запитати, чого особисто ви очікуєте від фестивалю, які ваші очікування? Вже він вже на фінальному, скажімо так, етапі, і все ж таки гала-концерт, яким він буде у вашому уявленні? Як ви вважаєте, чи, скажімо так, діти ці уявлення реалізують у життя? Пані Олександра, пропоную розпочати з вас. В мене, мабуть, побажання, що він буде в нас дуже яскравий, дуже веселий, тому що наші діти всі талановиті, і завжди під час концертів діти себе проявляють, в них це емоції, вони всі на емоціях, і завжди це дуже проходить на такому рівні емоційному, що потім ще там дня 3-4 ми ходимо на емоціях, як це все пройшло, тому що діти всі чекають ці концерти, вони полюбляють дуже виступати. Так, ну от такі яскраві дуже в нас емоції від всіх. Пані Ірино. Ну, звичайно, відкриття нових талантів. Вже, як казала, мотивувати дітей, щоб вони йшли далі і завойовували ще більше призів. І, звичайно, емоції. Емоції не тільки дітей, а й викладачів, які навчили цих дітей, бо це є досвід і є дуже класний такий показ того, чому ми навчили дітей. І, звичайно, емоції наших батьків, бо це неймовірно, коли дитина перемагає, коли дитина виступає, як батьки підтримують. І я дуже радію, що є такі теплі стосунки між батьками і дітьми. Дякую вам за відповіді, дякую за прес-конференцію. Перед тим, як ми будемо вже прощатися з глядачами, хочу, щоб ви ще раз проанонсували, де, коли відбудеться гала-концерт і чи можуть його відвідати містяни наші, будь ласка. Всіх запрошуємо, всі містяни, все Дніпро, приходьте, але обов'язково з масочками, обов'язково будуть наші люди, які будуть вас зустрічати, дезінфікувати рученята, не відмовляйтесь, будь ласка. Будемо чекати вас на оглядовому майданчику у парку імені Тараса Григоровича Шевченка 30 травня о 17-й годині. Приходьте до нас. Дякую вам за відповідь. Бажаємо вам вдалого проведення гала-концерту. Дійсно переконані навіть у тому, що це буде емоційно. Сьогодні говорили про фестиваль дитячої творчості «Яскраві діти Дніпра». 30 травня відбудеться гала-концерт. Його нам проанонсували наші сьогоднішні гості. Директорка комунального закладу позашкільної освіти «Дитячо-молодіжний центр «Лідер» Дніпровської міськради Ірина Власенко та культорганізатор Олександра Бакурака. Ще раз вдячні вам за спілкування. Дякуємо. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!